На 13 мільйонів гривень перевиконали міський бюджет Рівного минулоріч. Куди ці гроші спрямувати у 2013-му, сьогодні вирішували члени бюджетної комісії Рівнеради на своєму засіданні. Це кошти, які утворилися на кінець минулого року, і на сьогоднішній день ми їх розподіляємо відповідно до бюджетного кодексу, як залишки коштів на зміни до бюджету на 2013 рік. Тобто воно йде по законодавству на ті зареєстровані повноваження, на ті платежі, які необхідно здійснити з метою врегулювання заборгованості, кредиторської, дебіторської заборгованості тощо. Майже 1,5 мільйона гривень планують перерахувати на погашення заборгованості КТП 1728. Ці борги складають майже 6 мільйонів гривень на сьогоднішній день. Це часткове погашення боргів напряму через КТП, є ще інші варіанти погашення боргів. Щоб вони могли хоч якось працювати, так, правильно? Так, щоб могли частково, бо є на сьогоднішній день виконавчий лист, виконавча служба. У нас ще на початку січня хотіла арештувати рахунок КТП 1728. Розглянули депутати і питання про звільнення підприємства житлово-комунального господарства від плати за землю. Окремих міських обранців цікавить питання, звідки з'явилися додаткові ділянки у теплотранссервісу та міськшеу. Шеу – підземні переходи три по проспекту Миру, Соборна, мікрорайон Ювілейний і Соборна, мікрорайон Сум. А по теплотранссервісу – по вулиці Кіквідзе Топочна. І по Соборна 404А незавершене будівництво, якийсь столярний цех, там, де вони зараз зберігають склад сіль. Про те, чи саме так перерозподілять бюджетні кошти і звільнять підприємства ЖКГ від сплати за землю, стане відомо у четвер. Це мають обговорити та врешті проголосувати депутати Рівної ради на черговій сесії. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.